час того, коли ви почули сирену, якщо ви на дворі знаходитесь з дітьми? Треба зібрати всі необхідні речі і спуститися в підвал. Спускаєтесь в сховище з дітками? Ну так. Да. Знаєте, що дітей ви не залишаєте без ноги, не залишаєте самих вдома? Є у вас старші діти? Саме старші. Да? На чужих, на сусідів не залишаєте? Ні, завжди ми це на нас або я, або папа сидить. Добре, дякуємо. Займаєшся спортом? Так. Да. Скажи, пожалуйста, ти знаєш, що треба робити, якщо ти чуєш сирену і ти на дворі? Біжать домой. Біжать домой? Зразу до мами? Далеко від дому відходиш, коли гуляєш? Не відходиш далеко від дому? Спускаєтесь колись в підвал чи просто в домі там прячетесь? В підвал. В підвал спускаєтесь, да? Молодці, умничка. Ти захищаєш маму, да, в це время? Мамин защитник? Угу. Молодець. І збираємо, як би, всегда готова вода для того, щоб... Деньги, документы, все абсолютно при себе. Ну и в первую очередь вода, на всякий случай, если это продлится на, ну, более дольше, чем полчаса. Потому что в подвалах у нас сидели до 3 часов, и по полдня, и до 3 суток. Вы выехали из Харькова сюда в Подвиск? Ну да, мы как бы пока транзитом, пока у вас тихо, мы здесь. Андрюша, ты чув сигналы повітряної тревоги у нас в місті? Да. Да? Ты знаешь, что треба робити, коли чуєш сигнал? В ванну заходи, зразу до батьків заходи, так? Да? Якщо на вулиці знаходишся, куди біжиш? До мами з папою? Так, да, зразу? А мама з папою тебе проводять в безпечне місце, так? Так. Ми були попереді в Одесі, і нам як архітектор об'яснила, ми просто в пансіонаті були. Каже, або туалет, або ванна. Ховаєтеся там. Так, вночі, то коли це, то зібралися, сидимо, він може сидя спати коло мене. Останнім часом, патрулюючи вулицями міста, ми спостерігаємо картину, що батьки, гуляючи своїми малолітніми дітьми, почувши сигнали повітряної тривоги, не поспішають залишати місце прогулянки. Тим самим наражають на небезпеку себе та своїх дітей. Звертаємося до всіх батьків. Повідомляємо, що ви несете повну відповідальність за життя та безпеку своїх дітей. Почувши сигнали повітряної тривоги, ви маєте прийти до найближчого укриття. Перед прогулянкою поцікавтеся, де є найближче укриття чи бомбосховище в місті поруч з місцем або дитячим майданчиком, де ви гуляєте зі своїми дітьми. Почувши сигнали тривоги, одразу забирайте дітей з місця скупчення людей та проходьте до найближчого укриття.